Торік бюджет участі Дніпра визначив 111 переможних проєктів. 66 із них уже втілили в життя. Один повернули автору як недоцільний, решта – на стадії виконання. Серед цієї решти опинилась ідея ролердрому на 12-му кварталі. Проєкт виграв 1 000 000 гривень на побудову 2 спортивних майданчиків. Вот здесь, где мы стоим, мы планировали сделать, заасфальтировать место под ролердром. И вот там вдалеке мы планировали сделать многофункциональную детскую площадку. Пані Тетяна – співавторка проєкту, а цю пані звати Лариса. В документах вона вказана головною авторкою. Вже кілька тижнів між жінками точаться суперечки, адже із 2 майданчиків збудувати вийде лише один. Вибрана територія не зовсім удачно підійшла під той варіант, який ми хотіли бачити. Нужно було провести дуже багато підготовчих робіт, які ми не учли в описанні проєкту. Так, з'ясувалося, що виграного 1 000 000 замало. Ще й тому, що проєкт писали торік, а зараз ціни уже вищі. Лариса вирішила, із ролердромом доведеться почекати, аби взагалі не втратити 1 000 000 гривень. Більше того, під обома майданчиками пролягає високовольтна електромережа, тому асфальтувати їх небезпечно. Щоб вирішити цю проблему, на спортивному полі замість бетонного покриття покладуть гумове. Сейчас это будет большое, там достаточно спортивное поле, там будут взрослые игры, я так понимаю. Поле находится в 15 метрах от дома, и я, например, возражаю против установки такого поля только из-за того, что я думаю, что жители дома не совсем будут рады, когда будут у них крики бить по мячу в 15 метрах от их окон и так далее. Але мешканці прилеглих будинків якраз і не проти. Кажуть, футбольне поле на тому місці було споконвіку. Воно й досі популярне серед місцевих дітлахів, хіба що тільки необлаштоване. Пані Лариса розповідає, від ролердрому не відмовляється. Вже шукає альтернативних рішень і депутатського фінансування. Втім, добросусідського діалогу поки не виходить. Провал ідеї ролердрому Тетяна покладає на совість міської влади. Вот эта площадка, которая у нас называлась «Ролердром», она должна была быть выставлена в тендере благоустройства. А попала она в тендер КП «Спорт Днепра». В результате у нас нет подрядчиков на эту площадку. Подрядчики, которые занимаются благоустройством территории, в тему «Спорт» не заходят физически, им это неинтересно. У департаменті інноваційного розвитку, що опікується бюджетом участі, твердять, якщо не відгукується жоден підрядник, тендер оголошують знову і знову, доки не закінчиться бюджетний рік. Так, проєкт ролердрому виставляли на Прозоро 3. Причина низької популярності, кажуть в міськраді, полягає не в комунальному підприємстві. Просто підрядники не зацікавлені у благоустрої маленької території. Незважаючи на всі суперечки, мешканці 12-го кварталу знову подали на бюджет участі аж 5 проєктів. Департамент изменил свое отношение. Они подходят очень скрупулезно ко всем этим вопросам, которые в прошлом году нам помешали. На помилках постійних учасників навчилися нові проєктанти. Цього року пані Олена подала перший проєкт на бюджет участі. Це реконструкція скверу на Слобожанському проспекті. В этом микрорайоне около 18-20 высотных домов. Это единственная зеленая зона в нашем микрорайоне. Жінка також стикнулася з недовірою сусідів. Люди вважають, що благоустрій скверу означає вирубку дерев. З дезінформацією Олена бореться за допомогою своєрідних екскурсій. Дуже багато своїх якихось домислів, своїх якихось предположень. Приходиться дуже часто зустрічатися саме в сквері з жильцями, об'ясняти, ходити по дорожкам, розказувати, де яка зона буде знаходитися. Після цього люди, звісно, міняють своє мнення, йдуть голосують. Про те, що ціни ростуть і є ризик не вкластися в 1 000 000 гривень, Олені відомо. Саме тому свій проєкт вона поділила на 4 зони. У сквері будуть локації для відпочинку, дитячого дозвілля та вигулу собак, а також квіткові клумби для яскравих селфі. Якщо згодом проєкт подорожчає, одну із зон можна безболісно відкласти на наступний бюджет участі. А тепер про рекорди. Ми маємо вже більше, ніж 41 тисячу містян, які проголосували за проєкт. Якщо порівняти з минулим роком, то ми мали лише 30 тисяч населення, які проголосували. А ми зараз на екваторі голосування, у нас ще 2 тижні голосування, ми маємо вже показник, який є більший, ніж минулого року. Цього року на бюджет участі мешканці подали 465 проєктів. Це вдвічі більше, ніж торік. Переглянути та підтримати ініціативи вашого району можна на сайті, який бачите на екранах. Юлія Бублик, Дмитро Большак, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.